Рада Канади ухвалить додаткові обмеження проти Росії, заявив голова канадського уряду Стівен Харпер. Канада спільно зі своїми союзниками готова чинити тиск на економіку Росії. Йдеться у заяві, опублікованій на сайті канадського уряду, передає BBC Україна. У документі наголошено, що нові обмеження на експорт технологій ухвалять відповідно до канадського акту про спеціальні економічні заходи. Вони, зокрема, передбачають заборону на експорт, продаж або постачання певної продукції до Росії і фізичним особам в Росії. Йдеться про обладнання для розвідки нафтових родовищ і видобутку нафти. Оголошені обмеження також передбачають заборону на надання Росії або будь-якій фізичній особі у Росії фінансових, технічних чи інших послуг, пов'язаних із забороненою продукцією. Сполучені Штати Америки нададуть кредитні кошти для того, щоб українська влада змогла сама придбати зброю потрібного зразка. Про це в інтерв'ю 1+1 розповів американський конгресмен Адам Кінзінгер, який лобіював прийняття в Конгресі США закону про підтримку України, повідомляє УНН. Ми не надаємо вам зброю, адже стандарти вашої американської армії дуже різні. Наприклад, для того, щоб користуватися вертольотами Black Hawk або Apache на професійному рівні, потрібно вчитися 1.5 року. У вашої армії немає стільки часу, сказав Кінзінгер. Він зазначив, що завдяки прийнятому в США законопроекту американці зможуть надати Україні кредитні кошти, за рахунок яких українська влада закупить ту техніку, яка необхідна. Пакистан планує у найближчі 2-3 тижні стратити близько 500 в'язнів, засуджених за злочини, пов'язані з тероризмом. Як повідомив міністр внутрішніх справ країни Чоудрі Нісар Алі Хан, апеляції цих в'язнів були відхилені президентом. За його словами, рішення зняти мораторій на страти для злочинів, пов'язаних із тероризмом, було ухвалено до нападу на школу в Пешеварі 16 грудня. Прем'єр Пакистану Наваз Шаріф схвалив зняття мораторію наступного дня, після того, як наслідок нападу талібів на школу в Пешеварі загинули 132 дітей і 9 дорослих. З моменту зняття заборони стратили 6 людей. Їхні справи не були пов'язані з нападом у Пешеварі. Україна та США продовжать координацію дій щодо реалізації мирного плану врегулювання ситуації на Донбасі та фінансово-економічної взаємодії. Про це йшлося у телефонній розмові, яку президент Петро Порошенко провів з віце-президентом США Джозефом Байденом, передає Українська правда. Сторони обговорили координацію дій для надання Україні пакету фінансової допомоги з боку США, ЄС та міжнародних фінансових організацій, яка дозволить створити надійну основу для швидких та ефективних кроків спровадження реформ, повідомили у прес-службі президента. Також президент привітав солідарну з Україною позицію США щодо запроваджених додаткових санкцій щодо Росії у зв'язку з анексією Криму. Міністерство оборони планує у 2015 році призвати на строкову службу 40 тисяч громадян та на контракт 10,5 тисяч. Про це на брифінгу заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір, передає Уніан. Раніше повідомлялося, що мобілізація в наступному році пройде в 3 етапи і триватиме з січня по серпень. Перший етап почнеться 20 січня і триватиме 90 днів. Другий – орієнтовно з квітня і триватиме 60 днів. А третій етап почнеться з червня і також продовжиться упродовж 60 днів. На території Білорусі транслюватимуть український перший національний телеканал. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив нардеп Мустафа Найєм. Зураба Ласанія і Юрій Стець офіційно підтвердили домовленість Петра Порошенка і Олександра Лукашенка про трансляцію на території Білорусі першого національного. Якщо я все правильно розумію, повноцінна трансляція повинна бути налагоджена до кінця січня наступного року, написав він. Нагадаємо, раніше під час зустрічі президентів України та Білорусі Петро Порошенко та Олександра Лукашенка була досягнута домовленість про те, що в Білорусі для об'єктивного висвітлення подій в Україні буде транслюватися один з українських телеканалів, про який саме телеканал йшлося, не уточнювалось. Волонтери батальйону «Дар» підрахували суму коштів, зібраних під час третього упродовж останніх кількох тижнів масового заходу. Нагадаємо, днями на Майдані Незалежності у Рівному добручинці частували усіх небайдужих борщем та іншими наїдками. Під час акції вдалося зібрати 10 388 гривень. Загалом же, за підсумками усіх трьох акцій, волонтери зібрали майже 55,5 тисяч гривень. Усі кошти підуть на найнеобхідніше для солдат, що воюють з терористами на Сході. Командир батальйону «ДУК» правого сектора Маруся Звіробій на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила інформацію, що членам правого сектора було офіційно заборонено брати участь у вирішенні бізнес-конфліктів. За втручання в економічні і господарські розбори бізнесменів правих будуть виключати з партії. Через це, за її словами, вже було розформовано кілька обласних осередків. 6 пакетів одягу, 2 взуття та 4 з іграшками – саме стільки вдалося зібрати під час благодійної акції «Подаруй дітям свято», яка відбувалася у Рівному напередодні свята Миколая. Про це повідомляє інформаційне агентство РВ
Ukraine.ua. У рамках акції відбувся збір речей, книг, іграшок, спортивного і шкільного інвентаря для дітей. Усе це можна було передати у барвисті благодійні скрині, які були розміщені в одному з гіпермаркетів Рівного. Окрім цього, організатори акції Rotaract Club закупили кілька ящиків цитрусових та кімнатні капці. Подарунки були передані до Рівненського спеціального дошкільного дитячого будинку по вулиці Олександра Олеся. Нині там перебуває 150 вихованців віком від 3 до 7 років. Рівненське волонтерське об'єднання «Білі берети», яке вже тривалий час проводить тренінги з тактичної медицини та медицини ризиків серед військовослужбовців АТО, шукає волонтерів-медиків. Про це повідомляє прес-служба об'єднання. Група «Білі берети» є чи не єдиною організацією Західної України, що допущена спеціальним розпорядженням Міноборони до інструкторської роботи в АТО та з військовими медиками. Основне в навчанні навіть не освіта, а бажання. Сучасні програми викладання дають змогу підготувати бійців-рятувальників та військових парамедиків з людей навіть без медичної освіти. Цей досвід є, по ньому ефективно працюють країни НАТО, пояснює координатор проекту Дмитро Андрощук. Волонтери працюватимуть інструкторами з тактичної медицини та військових полігонах, тренувальних базах та в зоні АТО.